Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Повернутися до максимально повноцінного життя після важких поранень, операцій та довготривалого лікування. В обласній лікарні імені Мечникова створюють базовий у регіоні реабілітаційний центр. Саме про це сьогодні будемо говорити з заступником медичного директора по наданню екстреної медичної допомоги закладу Олександр Толубаєв в гостях у студії. Ми раді вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір, Олена. Добрий вечір, глядачі. Тож, з якими пораненнями надходять військові? От наскільки важливою є для них реабілітація? Якщо говорити про реабілітацію поранених внаслідок бойових дій, то в першу чергу ми маємо розуміти, що це переважно молоді люди, чоловіки і жінки, які ще вчора мали звичайне життя, звичайну роботу, мали сім'ї, захоплювались чимось, займалися спортом, і в один день війна перехресла це все. Лікарня Мечникова під керівництвом генерального директора Сергія Риженко має досвід лікування поранених від 2014 року. Тисячі цивільних, військових пройшли через нашу лікарню, тисячам людей врятовано життя. Досвід показує, що, на жаль, порятунок життя – це є лише частина важкої, кропіткої командної роботи з повернення пацієнта до нормального життя. І я дуже радий, що це зараз розглядається на державному рівні, це і ініціатива влади, і підтримка повністю нашої обласної влади, і голови адміністрації Сергія Лисака, і голови обласної ради Миколи Лукашука, що до створення такого потужного реабілітаційного центру саме на базі лікарні Мечникова. Кожного пацієнта війна ламає по-своєму. Один пацієнт має важке черепно-мозкове поранення і потребуватиме пожиттєвого догляду. Другий пацієнт має ампутацію кінцівки. Нам треба підготувати його до протезування, навчити користуватись протезом і зробити так, щоб це було якнайшвидше і найкомфортніше. Третій пацієнт може бути зовні неушкодженим, але має глибоку психологічну травму, і всі вони потребуватимуть реабілітації. Дійсно правильно ви говорите, питання реабілітації дійсно зараз на часі, і, мабуть, ще ніколи воно не було таким актуальним для українців, як сьогодні. Тож, які саме послуги надаватиме центр і які напрями реабілітації плануєте розвивати в першу чергу? Реабілітація має бути комплексною. В першу чергу медична реабілітація, то і фізична, психологічна реабілітація, медикаментозне лікування, хірургічне лікування. Це все є початком лікування пацієнта, відновлення вітальних функцій. І як найраніше почати реабілітацію – це головне завдання реабілітаційної команди. Відновити функції опорно-рухового апарату, які втрачені внаслідок поранення. Відновити функції пацієнта з ушкодженням нервової системи. Поновити функцію ковтання і мовлення. Ерготерапія – це відновлення функцій користування побутовими приладами, посудом. Всім тим, чим людина займалась в побуті, здорова людина про це не замислюється, як вимкнути або увімкнути телевізор, як йому взяти ложку і поїсти. Все це є… Вчитися заново жити. Фактично так і є. Фактично так і є. І ми маємо в тому допомогти. Психологічна реабілітація. Вкрай важливе питання. Пацієнт, який не вмотивований на реабілітацію, пацієнт, який не вмотивований на одужання, на жаль, не є помічником лікарю в реабілітації. Примусити пацієнта відновитись неможливо. Тому в цій ситуації ми залучаємо і психологів від самого початку. В цій ситуації ми залучаємо родичів. Вкрай важливо, щоб родичі були частиною нашої реабілітаційної команди, щоб вони розуміли, що коли вони знаходяться біля пораненого, вони не мають замістити його функції, вони мають нам допомогти відновити йому втрачені функції. Вони не мають бути для нього, ну скажімо так, протезом функцій, вони мають бути помічником в нашій команді. Психологічна реабілітація вкрай важлива, тому що несвоєчасно виявлені психологічні проблеми, або більш серйозні психічні розлади можуть привести до критичних наслідків. Це може бути алкогольна залежність, наркотична залежність, це можуть бути суїциди, досвід попередніх бойових конфліктів і Другої світової війни, і інших світових ситуацій показує, що це дійсно є проблема. Над цим треба працювати. Звісно. От, власне, і сьогодні ж героям-захисникам, нашим бійцям надається психологічна допомога у лікарні Мечникова, так? Так. Пацієнти, що є більш важкі, ще з реанімації, з відділень травматології, консультуються нашими лікарями і психологами для того, щоб виявити, чи немає у них якихось проблем, що потребують більш серйозного лікування. Пацієнти, які мають психологічні розлади і можуть знаходитись у відділенні психосоматичному, також проходять психологічну реабілітацію, так називаємо післятравматичний стресовий розлад. Над тим працюють і наші лікарі-психіатри, і наші психологи, і залучають до того різні методи. Повірте, не тільки медикаментозні, і навіть суто не основними є медикаментозними, то і арт-терапія, і вони і малюють, і займаються з нашим психологом, повірте, це допомагає їм відновитися якнайшвидше. А от якої реабілітації потребують цивільні? Люди з якими захворюваннями, пацієнти з якими діагнозами переважно потребують такої реабілітації? Ну, дивіться, цивільні до нас надходять так само не тільки з захворювань, так і поранені. В чому особливість поранених цивільних? Військовий є на полі бою захищеним засобами індивідуального захисту. Це каска, це бронежилет. Цивільні цього захисту переважно не мають. Ті люди, які знаходяться в зоні бойового конфлікту, зазвичай мають більш важкі поранення. Хоча це, ну, такий умовний розподіл, але все ж таки так воно є. По-друге, цивільні мають також захворювання. І з цими захворюваннями ці пацієнти нікуди не ділись. Є люди, які хворіли на неврологічні захворювання, є люди, які отримували черепно-мозкові травми в побуті, дорожньо-транспортні пригоди. Тобто основними напрямками є нейрореабілітація, це реабілітація після інсультів і важких травм, черепно-мозкових травм, хребта, травм пірнальника, травм периферічних нервів. І це відновлення пацієнтів з захворюваннями опорно-рухового апарату або травмами. Це і коксартрози, і артрози колінних суглобів, відновлення пацієнтів після ендопротезування. Ті операції, які робляться в лікарні Мечникова, та допомога, яка надається в лікарні Мечникова, власне, після того відбувається реабілітація. От є фахівці, яких спеціальностей будуть відновлювати майбутніх пацієнтів реабілітаційного центру? Так. Так, це зазвичай лікарі-фізичні терапевти, лікарі-ерготерапевти, терапевти мовлення, психологи. Це єдина команда, яка працює. А от на сьогодні, чи достатньо у лікарні Мечникова таких фахівців? Можливо, будуть створюватися додаткові робочі місця, чи залучатися фахівці-реабілітологи? Так, звісно. Відповідно до тих потужностей, які ми маємо зараз, а зараз ми переважно заточені на надання невідкладної допомоги пацієнтам з важкою травмою. У нас є вже реабілітаційна команда, до неї входить певний склад спеціалістів, але, звісно, тим, що буде розвиватись і відкриватись новий оновлений потужний центр, ми будемо додавати спеціалістів, будемо створювати більш потужну команду, залучати додаткових людей. Я, знаєте, чому запитала про фахівців-реабілітологів саме, адже до війни, погодьтеся, медична галузь України не потребувала такої кількості лікарів саме цієї спеціальності. А от зараз до потреб в реабілітації цивільних, як ви сказали, додалася потреби в реабілітації величезної кількості військових. От сам Інститут реабілітації в Україні, підготовки фахівців у медичних закладах, наскільки він став потужніше працювати з початком війни, чи ще, скажімо так, є над чим працювати? Я думаю, жодна система охорони здоров'я не була б готова до такої навали, до такої кількості пацієнтів з такими важкими травмами і пораненнями. Тому, звісно, дефіцит є, дефіцит буде, і ми будемо сподіватися, що він буде встигати за тою потребою, яка зараз є. Тому що, на жаль, незважаючи на те, що хотілося б вірити в те, що бойові дії якнайшвидше завершаться, але ми бачимо, по кількості поранених, що надходять, що, на жаль, ця кількість не зменшується. Тому будемо сподіватися, що та мережа реабілітаційних центрів, яка буде створена по Україні і в тому числі в Дніпропетровській області, вона буде достатньою для забезпечення реабілітаційного попиту. пацієнтів. Зрозуміло, що сьогодні, напевно, лікарям в Україні є вже більше чого розповісти своїм колегам міжнародним, так? А от все-таки, чи залучаєтеся підтримкою міжнародних партнерів, фахівців, реабілітологів, от в плані обміну досвідом, там, підвищення кваліфікації, навчання, чи, можливо, такі навчання вже проходять на базі лікарні? Повторюсь, зараз, на жаль, кількість надходжень поранених не зменшується, тому дійсно у нас є певний обмін досвідом, і ми надаємо свій досвід, і є можливість у лікарів інших країн приїжджати. Це лікарі з Європи, це лікарі з Америки, є у нас лікарі з Австралії. Тобто з будь-яких континентів і з будь-яких країн приїжджають лікарі для обміну досвідом. І повірте, і нам є що показати, і цим лікарям є чому нас навчити. Чи є такі лікарі зараз з реабілітації? Будемо сподіватися, що як тільки трошки буде менше надходжень, трошки більш спокійною будуть обставини в нашій країні, будемо сподіватися, що таких лікарів буде більше. Чому саме лікарню Мечникова обрали для створення такого потужного, базового, якщо я правильно розумію, у регіоні реабілітаційного центру? Ну, розумієте, в нашій області, взагалі в Україні, є вже певна кількість реабілітаційних центрів, які тривало існують, але жоден з них не готовий прийняти таку велику кількість важких поранених. Наша лікарня, дякувати обласній владі, дякувати підтримці держави, зараз оснащена всім необхідним обладнанням для надання допомоги пацієнтам з важкими пораненнями. Це обладнання відділень інтенсивної терапії, це апарати штучної вентиляції легень, це перфузори, це монітори, це забезпечення киснем всіх пристосованих приміщень. На жаль, ми мали необхідність збільшити кількість реанімаційних ліжок, як тільки почалась війна, і немає ніде в світі реанімації на 50 ліжок, а в лікарні Мечникова є, тому що в тому є потреба. І така реанімація не одна. Тому саме в нас лежать в лікарні Мечникова найважчі поранення. Важкі черепно-мозкові поранення, важкі торакоабдомінальні поранення, важкі поранення скелетні. І чим раніше буде розпочата реабілітація, тим для тих пацієнтів буде якнайкраще. Реабілітація має бути розпочата ще поки пацієнт знаходиться у реанімаційному відділенні. Як тільки лікар-анестезіолог дозволить реабілітаційній команді працювати з пацієнтом, як тільки його вітальні функції будуть дозволяти проводити реабілітаційні дії з ним, реабілітація має бути розпочата. Вже в післяопераційний період і під час лікування фахівці-реабілітологи мають залучатися, правильно? Фактично так. Чи відомо вже, коли відкриється центр і наскільки ліжкомісць він буде розрахований? Ну, ми розраховуємо, що то буде щонайменше 50 ліжок. Це буде і блок для фізичної реабілітації, блок для психологічної реабілітації. І будемо сподіватися, що на початку року ми вже запросимо наших перших пацієнтів в оновлений центр реабілітації. Хто зможе пройти реабілітацію? Це жителі Дніпра і регіону переважно, чи все ж військові з інших регіонів також? Ну, зараз немає обмежень для того, з якого регіону має пацієнт надійти. Тобто той пацієнт, який потребуватиме реабілітації, власне, зможе її пройти. Той пацієнт, який має неврологічний дефіцит, дефіцит опорно-руховий, пацієнт, який потребує нашої допомоги, звісно, зможе її отримати. А от, власне, від чого може залежати тривалість та успіх реабілітації? Ви вже сказали, що головне почати вчасно, так? Від яких іще факторів? Як найраніше розпочати реабілітацію. Звісно, важкість поранення, від того дуже багато залежить. Є поранення, які, на жаль, несумісні з життям, і такі пацієнти, на жаль, також до нас надходять. Є поранення більш легкі, тому власне поранення. Третє – це потужність команди і можливість команди опрацювати таку велику кількість пацієнтів. Четверте – це бажання пацієнта, власне, на одужання. І тут дуже важлива робота психологів, про що ми з вами розмовляли. Додаткова робота, яка проводиться родичами і близькими, які нам допомагають. Ну, власне, це комплексний підхід, без нього ніяк. І, власне ж, підтримка сім'ї, підтримка рідних – це теж немаловажливо. Це один з найважливіших факторів. А ще нічого не може завадити справжньому коханню. От випадки, коли пари беруть шлюб прямо у лікарняних палатах, коли військові у тому числі роблять пропозиції своїм коханим. У вас же теж були такі історії? Ви знаєте, це, напевно, один з найприємніших спогадів за цю війну, коли у нас в реанімації одружилась пара молодят, хлопець і дівчина, які зустрічались і виявили бажання взяти шлюб. Зробили це прямо в реанімаційній палаті. Ми пояснили нареченій, наскільки важливо і складне поранення у її хлопця. Вона все розуміла, вона знала всі можливі прогнози, вона була поінформована. Вона сказала, так, ми хочемо одружитись, і ми зробили це в лікарні Мечникова в реанімаційній палаті. В Дар'ї залишився мій телефон, і вона періодично присилає відео або телефонує. Я їй сказав обов'язково, як повернетесь, зайдіть до нас в лікарню. Вона сказала, що ми прийдемо своїми ногами. Вона мені присилає фото, відео, як її коханий потрошку одужує, вже рухає руками. Вже вона телефонувала, ділилась тим, що його найближчими днями знімуть з апарата ШВЛ, так що кохання лікує, кохання допомагає одужати. Україна і кохання обов'язково переможуть. Трішки ми відволіклися на такі сентиментальні моменти, але ж ви правильно говорите, вони дійсно надихають і мотивують. І повертаючись до нашої теми, поки чекаємо на відкриття реабілітаційного центру у лікарні Мечникова, куди їдуть на реабілітацію наші військові? Дивіться, зараз військовий час, всі процеси, які відбуваються з військовими, вони у компетенції командування медичних сил. Все це відбувається за наказами стратегічної евакуації, тому всього не можу розповісти. Але Дніпро стало таким потужним хабом ще від 2014 року, коли всі пацієнти з Донецької області, а зараз частково із Запорізької області, а коли була ще не звільнена правобережна частина Херсонщини, ще з Херсонської області пацієнти надходили до нас. Тобто декілька областей нашої України, всі поранені, постраждалі, їдуть до лікарні Мечникова. Як тільки стан їх дозволяє, ми їх евакуюємо до інших закладів за іншими напрямками. Переважно зараз весь реабілітаційний потенціал накопичений у Західній Україні, у Львові. Саме там осідають всі ті іноземні інструктори і лікарі, які навчають реабілітації. Будемо сподіватися, що як тільки буде трошки спокійніше, і у нас не буде можливості в такій терміновій евакуації і вивантаженні, будемо сподіватися, що у нас буде можливість розширити можливості реабілітації. І ці пацієнти, які зараз проходять реабілітацію в інших регіонах, зможуть повернутися до Дніпра. Так і є. От, власне, на вашу думку, що необхідно робити прямо зараз, щоб цивільні і військові з інвалідністю могли почувати себе комфортно і змогли повернутися до максимально повноцінного життя? Медична реабілітація – це тільки частка того, що потрібно зробити з пацієнтом. Є реабілітація професійна, є реабілітація соціальна, і медики в цій ситуації є тільки запорукою, і вони є початковим етапом в підготовці пацієнта до професійного і соціального відновлення. Звісно, мають бути соціальні програми за підтримки влади, якісь державні проєкти, і вони вже реалізуються із створення такої мережі реабілітаційних центрів, із соціалізації пацієнтів, з повернення їх до професій або залучення їх до нових професій, враховуючи їх неврологічний або травматологічний дефіцит. Тобто це має бути, звісно, державні програми. А от щодо медичного обладнання, спеціальних тренажерів, що вже маєте станом на сьогодні? І от за які кошти будете придбати те все необхідне от саме для якісної і сучасної реабілітації? Маю сказати, що як тільки було прийнято рішення про створення реабілітаційного центру в лікарні Мечникова, одразу декілька потужних спонсорів з приватного бізнесу, з приватних фондів долучились і звернулись до нас з пропозицією з закупівлі обладнання, з допомоги в облаштуванні цього центру. І зараз це питання якраз розглядається владою для того, щоб зробити це сумісним потужним проєктом. Читаю постійно ваші розповіді в Фейсбук, розповіді Сергія Анатолійовича Риженка, очільника лікарні Мечникова. Це такі надихаючі історії справжньої боротьби за життя, які одночасно викликають дуже багато різних емоцій. От могли би поділитися іще однією такою, яка надихнула ще більше робити для наших героїв-захисників задля нашої перемоги? Ви знаєте, історія одужання кожного пацієнта – це окрема історія. І, на жаль, через велику кількість надходжень ми не маємо можливості кожну історію донести до всіх. В когось дружина, в когось діти, в когось наречена. Ці історії трапляються майже щодня. Остання історія, яку ви всі бачили, напевно, в соціальних мережах, пост Сергія Риженка про Віталія, 41 року, з Житомирщини, який одужав, майже одужав вже після важкого черепно-мозкового поранення. Коли лікар-нейрохірург Андрій Сірко розповідав про те, яке поранення у нього було, ну, скажімо так, надії на одужання, на виживання майже не було. Куля пройшла, це була куля автоматна, вона пройшла зліва направо, з соскоподібного відростку, пройшла через весь мозок наскрізь і застряла з протилежного боку в кістці. З двох доступів лікарі-нейрохірурга, це були Андрій Сірко і професор Роко Армондо з Америки. Я якраз розповідав про те, що ми ділимося своїм досвідом. Вони прооперували цього пацієнта, вилучили кулю, зробили все можливе для його одужання. Обов'язково тут дуже важлива робота лікарів-анестезіологів, медичних сестер, молодших медичних сестер, всіх, хто допомагав, всіх, хто доглядав, всіх, хто робили те для того, щоб пацієнт одужав. І, звісно, дружина. Дружина Неля, яка була біля нього від перших днів поранення, яка тримала його за руку, яка нам допомагала в його реабілітації. І вже сьогодні Віталій поїхав на подальше лікування до Києва. Якщо він надходив в комі на штучній вентиляції легень і ніхто не давав йому жодних шансів на одужання, то сьогодні він своїми ногами сів в швидку і поїхав потягом до Києва. Будемо сподіватися, для остаточного відновлення, одужання до своєї родини. У Віталія і у Нелі троє дітей, старшому 20 років, він навчається в Житомирській військовій академії, буде військовим, це його власне рішення. Ще двоє дітей-школярі, хлопчик і дівчинка. Ну, от така історія, така доля. Історії, які надихають. Так і є. Я дякую дуже вам, пане Олександре, що ви сьогодні були у нас в гостях, ділилися такою важливою інформацією. І ще раз хочеться подякувати за ту надзвичайну роботу, за ті ініціативи, які просто підіймають наших бійців, захисників на ноги. Дякую вам. Олександр Толубаєв, заступник медичного директора обласної лікарні Мечникова, сьогодні був в гостях у студії. Говорили ми про створення на базі закладу регіонального центру з реабілітації. Це все на сьогодні. Долучайтеся до постійних телеглядачів медіахолдингу «Відкритий». Побачимося.